Мої вітання. Підбиваємо підсумки тижня на телеканалі «Чернівецький промінь» зі Святославом Вишинським. Святослав, привіт. Вітаю. Понад рік ми з тобою не спілкувалися в цій студії. Насамперед запитаю, які принципові моменти та ситуації в місті за цей тиждень, за тиждень, що минає, стало особисто для тебе лакмусовим папірцем? Ну, а далі ми вже будемо кожну подію, кожну ситуацію, і не тільки за тиждень, що минає, розбирати по молекулах і по атомах, і, звичайно, все з подробицями. Ну, у нас, насправді, що на день, то новина, звичайно, сьогодні ми побачили, як випадали двері тролейбуса. Я перепрошую, я одразу скажу, тому що я вже в цій студії говорила про комунальний транспорт неодноразово. Я б хотіла також зрозуміти, йдеться про усвідомлене знищення комунального транспорту чи ні? Ну, тому що якось це якось так виглядає. Ну, судячи з усього, так, тому що та програма, яку приймали депутати міської ради попереднього скликання про розвиток електричного транспорту, зараз фактично не виконується, вона переглянута, і тролейбуси на управління поступово будуть переводити на малогабаритні автобуси. І по факту це повернення до старих 90-х, до маршруток. Нічого хорошого місту це не дасть, це буде пробки, забруднення повітря, в результаті це буде призводити до постійного здорожчання проїзду автоматично. І ці маленькі автобуси ніколи не зможуть конкурувати з великими автобусами, які закуповують приватники. Схоже, дуже виглядає на те, що ринок просто віддають приватним перевізникам, тихенько знищуючи тролейбусне управління. Але ця проблема, вона вистрілить дещо пізніше. Те, що вже цього тижня ми відчули це і всі побачили, це, от, звичайно, топ-новина для мене і для більшості чернівчан. Затракає всіх і кожного практично. Підвищення тарифу на опалення. Однозначно. 23 червня виконком, так. Більшість чернівчан ще не усвідомили, що це нам сильно. Я думаю, що навіть деякі ще й не знають. Мені здається, що вони вже дізнаються, коли побачать оці суми у платіжках за тепло, зокрема, вже восени. Та, от в цьому і проблема, що такі доленосні рішення приймаються втишком-нишком зараз влітку, коли люди ще до кінця не усвідомили, хтось на відпочинку і не порахували ці бюджети. Але це буде мати надзвичайно катастрофічні наслідки для нашої системи комунального господарства, тому що по великому рахунку ми таким чином заганяємо теплокомуненерговугільку. Нам говорять про те, що тариф у нас економічно не обґрунтований, треба його обґрунтовано підняти для того, щоб вивести комунальне підприємство з нужди. Ми вже бачимо, що зараз, на сьогоднішній день в Україні, по-моєму, якщо не помиляюсь, 60 мільярдів гривень заборговані за комунальні послуги. Це рекордний показник. Тобто навіть по тим тарифам, які були, люди платити не можуть. Та страшна заборгованість. А це значить, що якщо ми ще піднімемо тарифи в два рази, люди взагалі перестануть платити. Це означає, що теплокомуненерго точно буде банкрутом. В результаті прийдеться його рятувати яким чином? Знову вливати гроші з міського бюджету. Але люди боржниками на папері залишаться. Рано чи пізно, до речі, до них прийдуть виконавчі служби і скажуть, що після того, як приймуть відповідні закони, що з них будуть забирати житло, наприклад, за борги, виставляти на молоток. Це дуже конкретна перспектива. Я хотів би, щоб всі чернівчани це чітко розуміли. Борги, вони ж не спишуться. Рано чи пізно в людей почнуть відбирати майно. Таким чином чернівчан заставлять платити двічі. Спочатку зі своєї кишені, а опосередковано через міський бюджет. І це катастрофічно, враховуючи, це взагалі знущання над чернівчанами, враховуючи ту обставину, що зараз у нас більше 200 мільйонів гривень невикористаних лежить на рахунках міського бюджету. Більше вже, більше. Тому що набралося. Якщо взяти депозитні рахунки, і якщо взяти, що є перевиконання дохідної частини з міської казни, з міського бюджету, то ми маємо понад 300 мільйонів. Ну, звичайно, треба робити інформаційний запит, знову ж таки, аби бачити із подробицями, відслідковувати, звичайно, ці суми. Тому зрозуміло, що коли, маючи ці гроші на рахунках, чому їх не використати? Знаємо, що робить, яку справу робить інфляція, тим паче. Раніше, взагалі, я в цій студії говорила про те, а чому там не зробити ту саму вулицю Рівненську, так? Тому що, в принципі, ну, провалили ремонт доріг. Ми знаємо ці проблеми з тендерними процедурами, хоча в цій студії, дозволю собі вжити таке слово, ну, розжували, мабуть, уже по всіх моментах, знову ж таки, з подробицями. Зафрахтування там часових певних проміжків і отаких моментів, та, ну, на тендерні процедури. І тут якраз виконком одноголосно 23 червня піднімає тариф на опалення. Ну, принаймні, можна вже було би ці кошти, я не знаю, використати і покрити борги Чернівці теплокомуненерго, хоча би якось так. Але давайте подивимося на те, що відбувається там не тільки вулиця Рівненська, я проходив недавно, вулиця Кармелюка.
вона, як її почали ремонт, але нова влада її не завершила. Згідно з договором, якщо я не помиляюся, до кінцевий термін та дедлайн речениць 1 серпня 2021 року. Вони здадуть. Я не бачу взагалі ніякої роботи. Там немає техніки на сьогоднішній день, як розкопано все було, так і залишається. В результаті до чого це призведе? Зараз, якщо ви поспілкуєтеся на ринку нерухомості з відділами продажів, а також самими забудовниками, вони очікують велике підняття вартості кожного квадратного метра в забудовах з осені через те, що через світову інфляцію збільшується вартість будівельних матеріалів. Це означає, що вартість робіт на дорогах так само буде зростати. Фактично ці гроші з'їсть інфляція. Навіть якщо курс долара буде номінально триматися на тому ж рівні, за рахунок того, що на 30 приблизно відсотків і більше зростає вартість будівельних матеріалів, доведеться платити більше. Таким чином ці гроші або через ідіотизм влади, або по злому умислу просто заморожуються на рахунках, а потім доведеться кожного разу доплачувати. І ми зможемо виконати на 30, на 40 і більше менше відсотків робіт обсягу, ніж було заплановано на 2021 рік. Ми самі себе таким чином вганяємо в боргове ярмо. Точно так само, як робимо зараз теплокомуненерго. Ну не можна піднімати тарифи, якщо не ринок, це що означає ринкова економіка? Ти ставиш ціну не тільки виходячи зі собі вартості товару, але виходячи з купівельної спроможності людей. Якщо ніхто не може купувати тепло за цими розцінками, то тобі доведеться що робити? Закривати котельні, ліквідувати теплокомуненерго і зупинити взагалі теплопостачання в обласному центрі. На чиї плечі ляже тепломодернізація житлових будинків? Я чула думки деяких членів виконавчого комітету. Я вчора стежила за перебігом сесії Чернівецької міської ради, і те, що я почула, мені не те, що не сподобалося, ну, доволі сумно. Ну, це ляже на плечі мешканців. Де нова корупційна схема? Ну, корупційних схем достатньо буде багато цікавих. Якщо можна, давай з подробицями, так, щоб, в принципі, ті чернівчани, які зараз дивляться, зрозуміли, принаймні, ну, в чому це полягає, в чому це проявиться. Ну, розумієте, коли у вас збиткове підприємство, яке є стратегічним, ви завжди можете прийти на сесію і вимагати грошей будь-якої суми, для того, щоб виділили ці гроші з бюджету, щоб порятувати комунальне підприємство, не відключити користувачів. При цьому ви постійно будете підвищувати розцінки на тарифи. Так у нас було з водоканалом. Пам'ятаєте, скільки разів проходив водоканал, тероризував депутатів міської ради. Дайте гроші, бо завтра відключать насосні станції, ми не можемо розрахуватися за електрику. Точно така сама історія тут. Чим більша боргова яма, тим більше можливість спекулювати. По-друге, от нещодавно, кілька днів тому, Євгеній Марусик опублікував результати тендерних закупівель теплокомуненерго. Там просто сотні тисяч гривень витрачаються на поштові марки, на поліграфічну продукцію для того, щоб інформувати про борги, на ведення сторінок у соціальних мережах теплокомуненерго. СММ-сторінок, це тобто як повідомили той милий котик з Чернівця теплокомуненерго, повідомив про цю новину. Це знущання над людьми. Ну, перепрошую, вони зроблять фотографію кота від його імені, повідомляють пенсіонерам, що завтра ви 2-3 свої пенсії щомісяця будете платити тільки за тепло. А це милий котик вам повідомляє. А ведення сторінок потім оцих, як ми бачимо, коштує по 40, по 50, по 60 тисяч гривень. І через у фейсбуках, я знаю, це просто знущання над людьми, насправді. І вони це потім виходять, міська рада, це формулюванням, нормалізація тарифу. Нормалізація тарифу. Нормалізація для кого? В чому полягає суть цієї нормалізації? В тому, що люди завтра стануть жебраками? От в чому суть взагалі міської влади? Просто ці бізнесмени і корупціонери, які зараз у міській владі, у них просто спотворене сприйняття реальності. От вони прийшли завідомо, це ми про це багато говорили, що люди не розуміли цього, вони думали, прийде бізнесмен, наведе порядок у місті. Ні, ніколи в житті. Бізнесмен приходить тільки для того, щоб заробляти. І його логіка наступна, і не тільки його логіка, це логіка там і секретаря міської ради Марини Кирилюк і всіх інших. Вони ж заговорять нам про що? Комунальні підприємства збиткові. Ми повинні їх зробити прибутковими. Апріорі МКП, апріорі, збиткові чи ні? Вони завжди можуть бути тільки збиткові. В більшості випадків це неможливо. Ну, подивіться, Укрзалізниця, вона збиткова була, є і буде. Ну, Німеччина, Deutsche Bahn. Він збитковий, планово. Там величезні вливання кожного року з боку держави, тому що планові перевезення пасажирські, навіть при тому, що 100 кілометрів у Німеччині другий клас коштує від 20 євро проїхати поїздом,
Прибутки німецька залізниця утримувати не може. Вона виконує іншу функцію, вона виконує соціальну функцію, вона зв'язує регіони, вона підтримує ділову активність. Точно так само громадський транспорт у місті. Він дозволяє людям добиратися на роботу, учням до шкіл, функціонувати установам. Він не може бути, в принципі, прибутковим. Бо якщо він буде прибутковим, то тариф буде такий, що більшість людей оплатити його в нашій особливо бідній країні не зможуть, а той маленький відсоток, який зможе оплачувати тариф, він не зможе підтримувати взагалі функціонування цієї системи. І нам доведеться закрити тролейбусне управління, закрити теплокомуненерго, закрити водоканал. Тому що, в принципі, по економічно, так би мовити, обґрунтованим тарифам платити, в принципі, наше населення не може. Функція цих підприємств абсолютно інша. Власне, всі ці комунальні підприємства, система медицини, загальної обов'язкової середньої освіти і так далі, це спадок високого модерну, просвітництва. Насправді, якщо ми подивимося в історію, як ми стрибнули від середньовіччя пізнього до просвітництва і до сучасного модерну. Що це означало? Що в якийсь момент парижани зрозуміли, що не можна жити на вулицях, де немає каналізації. Коли ти ходиш по Парижу 18 століття, там всюди були нечистоти. Це призводило до епідемій, це призводило до колосальної дитячої смертності, це призводило до того, що більшість людей були неграмотні, жили в нужді, і тільки величезна маленька прослоєчка людей жила в своїх замках на Луарі або у Версалі, в абсолютно відірваному від цього світі. І коли перемогло просвітництво, ми зрозуміли, що потрібно підняти середній базовий рівень кожного громадянина, дати йому не тільки права, але й певні можливості. І таким чином, коли в людини буде освіта, коли в неї буде доступ хоча б до мінімальної медицини і до мінімальних благ, таким чином зростає добробут суспільства. І сучасна Західна Європа, на яку ми постійно тикаємо пальцем, так вона виникла саме за рахунок того, що спочатку в Парижі, потім в інших містах почали виникати оці системи комунального господарства, які були збитковими. Вони ніколи не ставили перед собою задачу отримати прибуток. Каналізацію в Парижі проводили не для того, щоб заробити на цьому гроші. А якщо ми повертаємося до логіки заробітку, чим це закінчиться в Чернівцях? В Чернівцях це закінчиться тим, що, наприклад, цілий мікрорайон, Гравітон, Південна Кільцева, Комарова або Проспект в якийсь момент більше половини населення не зможуть платити за тепло. А потім за воду не зможуть платити. З точки зору бізнесмена Кличука, що це означає? Їх треба відключити. А потім ще продати майно з їхнього молотка. До чого це призведе за такою логікою? Це призведе до того, що більшість Чернівців перетвориться спочатку на село, а потім на суцільне гетто. Таким чином ми ніколи не збудуємо соціальну державу, ми ніколи не збудуємо європейську державу, тому що ми в корені неправильно ставимо питання. Якщо ми хочемо, щоб Чернівці були містом добробуту, треба думати про зростання середнього рівня добробуту кожного окремого громадянина. Не тільки тих, хто може платити. Бо якщо не можуть платити зараз більшість, то це значить, що тут ніколи не буде доріг. От візьмемо, давайте міст Шеп. А в чому його прибутковість? Давайте тоді всі дороги, які він підлатав, стануть платними. А хто тоді по них буде їздити? Ми таким чином повертаємо себе в глибоке середньовіччя. Мене дуже просто лякає те, що люди, які зараз прийшли до влади в Чернівцях, вони мислять категоріями середньовіччя. Те, що вони роблять, це повернення в архаїку. І ми бачимо, що чернівці поступово повертаються в архаїку. Тому що, яке майбутнє міста, де комунальне підприємство буде працювати за тарифами, які ніхто не зможе сплатити, в результаті це комунальне підприємство просто рано чи пізно поріжуть на металобрухт. От так все і закінчиться. До речі, я зараз тебе слухаю, а я вчора, знову ж таки, стежила за перебігом сесії Чернівецької міської ради і за висловлюванням так депутатів з монобільшості, і, зокрема, звичайно, десь намагалася зрозуміти логіку влади. Тут є кілька зустрічних, зокрема, моментів, тому що багато вчора, зокрема, в мережі, я знаю ці моменти, знаєш, окозамилювання в дописах і так далі. Медійні люди прекрасно знають, власне, цю межу. Отже, було зазначено про те, що ми ж рухаємося в Європу, перше. Якщо ми рухаємося в Європу, отже, не піднімати тарифи впродовж тривалого часу і стількох років – це популізм. І ми пожинаємо його плоди. Було зазначено вчора депутаткою пані Дембіцькою про те, що, зокрема, це була висловлена ця теза, що пора впроваджувати нові методи, так, модернізації, звичайно, а не користуватися комуністично-соціалістичними методами.
Ну, правильно, комуністично-соціалістичними методами не будемо користуватися і повернемося до того рівня, які були до соціалізму. Тобто, коли більша частина населення України була неписемною, жила в селі, не мала вдома ні водогону, нічого взагалі. Ну, от така от логіка. Рух у Європу, що таке Європа, європейські цінності? Це не просто такий жорстокий капіталізм, це в першу чергу людиноцентризм. Тобто ми рухаємося в Європу для того, щоб майбутній українець майбутніх поколінь мав більше комфортне життя, мав безпечніше життя, мав більше можливостей. Зараз ми робимо що? Ми підіймаємо тарифи для людей, які не можуть за них платити. Ну, так, я перепрошую, було зазначено про те, що цільова матеріальна допомога малозахищеним верствам населення, ну і, звичайно, вчора просили не маніпулювати жодо фактами. Мене цікавить інше, в першу чому різниця, і чому перед цим взагалі скасували соціальні програми? Ну, от це питання, так? А по-друге, яка різниця тоді? Якщо ви будете потім людям виплачувати ці кошти, все одно ж будуть виплачувати менше, це ж розуміло. Набагато менше, звичайно, що. То чому не можна було зразу утримати тариф? Тому що це ж стосується, це ж в принципі абсолютно шлях нікуди. Я перепрошую, це не на 30% підняття тарифу, на 70%. На 70. Це як мінімум 2 тисячі, а далі 3-4 тисячі тільки за одне тепло. А нас ще чекає підвищення. Ну, середня пенсія яка в Чернівцях? Є люди, які отримують по тисячі, по півтори, по дві, ну нехай по три. А платити доведеться скільки? По 4, по 5 тисяч? А людям так. Треба щось їсти, а людям треба лікуватися. Ну, так, от, а є крім того вода, розумію. А є крім того електрика, а цікавить владу, звідки взяти ці гроші так, от, людям? Коли ці нам товариші Соросята і грантоїди, які зараз прийшли до влади в Чернівцях, починають оці всі речі розповідати, то питання, а чому тоді у нас економічно необґрунтована пенсія? А чому у нас економічно необґрунтовані зарплати? Ну, навіть в кінці кінців, до речі, в рядових працівників міської ради, в тих найнижчих клерків, а їхні зарплати їм не дозволяють нормально жити, якщо подивитися ці оклади. Скільки десь там у них? 6-7? Ну, маленькі, да, спеціалісти отримують отакі по 6-7 тисяч гривень на місяць. Так, друзі, а чому ви платите людям економічно тоді необґрунтовані зарплати по всій країні? У нас же всі країні економічно необґрунтовані зарплати, якщо так виходити з цієї логіки. Так ми роками слухаємо по 20, по 30 років, треба підіймати тарифи, економічно обґрунтоване, 5-10. Ну добре, а результат цього обґрунтування який? Водоканал що, став надавати кращі послуги після того, як ми кожного разу підіймали? Ні. А коли ми підіймали тариф так само, за... і тепло, і так далі. На проїзд, на все інше, що в нас стали кращі тролейбуси? Та особливо ні, що змінилася якась якість подачі. Саме найголовніше, що зменшилися тепловтрати? Та ні, не зменшилося. Що менше течуть труби? Та ні, не менше течуть труби. Ці речі треба вирішувати з набагато складніші. Це дуже складні речі. Я насправді не хочу стверджувати, що тут є просте рішення. Що, знаєте, ми просто кинули гроші і тримаємо низький тариф. Насправді треба було працювати комплексно. З одного боку, 5-10 років, 15, якщо потрібно, тримати низький тариф, але за ці 5-10-15 років провести модернізацію цих систем. Так нам давали на це певні кредитні кошти. Нам вже давали 10 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся в цифрах, було видано на на модернізацію теплокомуненерго. І нічого попередня влада не зробила. Олексій Павлович, який там сидить зараз, кнопочку тисне в міській раді, ці гроші нікуди не пішли. Їх потім перекидали на потреби, там, здається, водоканалу, ще якихось установ. А ніяких робіт не було виконано. У нас є проекти, по яким ми штрафи платили, мільйонні штрафи платили. За невибірку коштів. Так це все тепер вкладають нам в тариф. Оці всі збитки, всі невибірки кошти, все це вкладають в тариф. Тепер пенсіонер має заплатити за те, що якийсь чиновник свого часу не виконав роботу свою. Ось так і живемо. До речі, ось цей момент, ось цей милий котик, який, власне, сповістив нас всіх про те, що буде підняття тарифу на тепло, так, на 70%. Там йшлося про таку річ, що змінилося законодавство, так, і тепер немає ціни за опалення на квадратний метр, а є відпускна ціна за гігакалорію. Ну, і, зокрема, ну, нарешті я побачила виступ Ігоря Ніколенка на засідання сесії Чернівецької міської ради. І ти, власне, зазначив про те, що перший пункт – це знущання над людьми і бізнес-підхід. Я б хотіла десь, тому що у мене є чимало сперечень, так, тому що там мені дехто доводить про те, що в деяких містах це навіть дуже добре, в європейських містах, навпаки, бізнес-підхід працює. Чому в нас не працює бізнес-підхід? Бо
Бізнес-підхід може працювати тоді, коли у вас вже є певний рівень достатку в суспільстві, коли вже накопичені гроші, коли в людей є обігові кошти, коли працює податкова система, коли працює бізнес і нормальна ділова активність, тоді можна робити якийсь бізнес. Тоді це так от можливо працювати. І то не завжди. В Європі це не працює. До речі, в Сполучених Штатах свого часу, нагадаю, що залізні дороги були приватними, а коли вони стали нерентабельними, їх всіх порізало на металобрухт. Все там, залізниця зараз уже особливо в Сполучених Штатах так і не залишилось, тільки товарники переважно возять. Ми цього хочемо, да, от такого жорсткого капіталістичного підходу. Ну я не думаю, що це той варіант, який наблизить нас до європейських стандартів життя. Те, що зростають ціни на газ, ну так це питання, давайте згадаємо нашого шановного чернівчанина Арсенія Петровича Яценюка. В 2015 році він казав, що в нього амбітна програма збільшення видобутку власного газу, щоб українське населення споживало за низьким тарифом український же добутку, українського видобутку газ, і ці всі програми були права. Ми не збільшили видобуток газу власного, тому що в цьому ніхто не був зацікавлений. Всі ці уряди, які про це розповідали, їм і далі було вигідно смоктати насправді ж російський газ, який вони перепродавали нам через нібито європейські біржі. Хоча він заходив напряму з Росії в Європу, він навіть не протрапляв. Націнки робилися колосальні, і на цьому всі прекрасно наживали. При цьому говорили, ми не можемо купляти газ в агресора в жодному випадку. Ми його купуємо в Європі. Хоча насправді це був російський газ, це і є до сих пір російський газ, які просто на паперах роблять європейським, і ми пробачимо в 2-3 рази більше на цьому. А де газ українського видобутку? Це питання до всіх наших попередників, до всіх наших чернівецьких міністрів і прем'єрів, які багато-багато нам про це все після Майдану розповідали, як ми прекрасно заживемо, наближаючись до Європи. Вони не виконали своїх задач. Я думаю, тепер їм має бути соромно взагалі в це місто приїжджати і дивитися чернівчанам в очі, тому що в тому числі це і їхня вина. Що для мене стало звичайно ще потрясінням, і в принципі навіть інтелігенція проковтнула. Демонтаж погруддя Сидору Воробкевичу. Знову без обговорення і ще один момент встановлення турнікета в Чернівецькій міській раді. І ти Плотарев, це теж все без обговорення. Ці люди вже скільки? Півроку, більше, 7-7 місяців пішов при владі вже. Та, все. Тобто вони за цей час нічого не зробили, тільки нашкодили. Тобто цих ребят треба вже виносити звідти. Тобто я сподіваюся, що восени депутати, якщо на них будуть тиснути громадськість, якщо на них будуть тиснути виборці. А будуть тиснути? Будуть тиснути, коли прийдуть платіжки. Ще не так. Я боюсь, що той турнікет можуть винести із депутатами. Тому для того, щоб цього не сталося, більшості депутатські зараз треба приймати організаційні висновки для себе і дуже чітко розуміти, вони хочуть працювати з цим мером і з цим виконкомом чи ні. Тому що ці люди просто засіли в кабінетах, відгородилися від людей турнікетами, з барського плеча приймають такі рішення, вони наслідки цих рішень до кінця насправді просто не судові. Просто до влади прийшли мільйонери, для яких це не проблема. Вони особисто не відчувають цього на собі. А ті не дуже багаті люди, які стали депутатами, вони просто розуміють, що зараз вони мають 5 років можливості підзаробити, а після них хоч потоп. І тому цих людей треба виносити з міської ради в законний спосіб. Тобто я не бачу можливостей співіснувати для чернівчан, співіснувати з цією владою далі. Це тобто питання вже стоїть ребром для кожного чернівчанина. Тому рано чи пізно депутати повинні визначитися з питання того, чи вони довіряють цьому міському голові, чи не довіряють. Тому що якщо міська громада не довіряє Кличуку, то я не розумію, як депутати з ним можуть взаємодіяти. Для цього є чітко виписані всі в законі процедури. Міський голова або повинен після цього соромом сам піти у відставку, або переглянути своє рішення, але ми бачимо, що він цього не хоче робити. У міського голови або ще, направду, є час, аби накласти вето, зокрема, на рішення виконкому. Ну, він же сам за нього голосував. Я розумію, але вчора відбулася сесія. Є ще час. Можна ще, якщо ми говоримо про те, що чомусь вже не можна було зарадити, то принаймні виправити ситуацію ще можна. Та, вони не можуть собі зарадити. Ну, подивіться, солідарність, європейська солідарність і єдина альтернатива в єдиному пориві заблокували всі моменти і по турнікету перегляду, і по тарифам, і так. Вони навіть це питання в сесійній залі не хочуть обговорювати. Ну, ми думаємо, що вони от зараз якимось чудесним чином почують простих людей. Поки люди не прийдуть до міської ради з турнікетом чи без турнікета, доти вони їх не почують. І тому дуже важливо, щоб громада зараз свій голос, щоб її голос прозвучав дуже голосно і рішуче. Тому що в іншому разі, ну я підозрюю, що просто до весни половина чернівчан залишиться жебраками. І взагалі не буде можливості в людей жити. А треба розуміти, що підняття тарифів нам обіцяють і далі.
Тобто 2021-2022 рік – це тільки початок. Вони тільки хочуть початок, продовжувати так. Далі. Буде ще зростати тариф на тепло, на електрику, на комунальні обслуговування на і так далі, на все, що завгодно. Як жити в такому місці? Тобто вони або витискають людей на заробітки, або хочуть повернути їх до стану кріпаків. Тобто це 21 століття, от серйозно, ми зараз в телевізійному ефірі в 21 столітті в європейській країні обговорюємо питання, за що половина чернівчан взагалі буде купувати їжу у 2021 році, тому що їм треба віддати гроші за діряві труби, за тепло? Чи, можливо, що вони будуть робити? Відрізати труби для того, щоб за нього не платити? І обігріватися вони як будуть? Можливо, будуть вогнище розпалювати в під'їздах? 21 століття. Ці люди просто взагалі втратили відчуття реальності. Вони просто не розуміють, де вони живуть. От ті люди в виконавчому комітеті, це просто має бути дошка ганьби по кожному з них. Я вважаю, що кожне прізвище кожної цієї людини має бути відоме кожному чернівчанину. Тому що ці люди фактично загнали місто в борги тепер кожного чернівчанина. І я хочу, щоб кожен чернівчанин собі це збагнув. Зараз що вони нам радять? Що вони нам радять? Кажу, відкладайте гроші вже зараз, вже сьогодні. Відкладайте гроші на тепло. Так люди жити зараз не мають за що, а їм ще на тепло треба відкладати за півроку наперед. Оце просто показник цієї влади, от показник рівень мислення от міського голови і тих людей, які навколо нього. Оці мільйонери, вони не чують простих людей. Тому такі люди не можуть бути у владі, в принципі. Все, вони випадково зайшли туди, все, і до побачення. Більше ніколи їм туди ворота відкривати не можна. Час збігає, але маю останнє запитання задля, звичайно, що справедливості. Тому що вчора, слухаючи сесію, Роман Клічук зазначив про те, що попередники довели саме до цього. І, мовляв, що ви хочете, аби ми зробили за 5-6, нехай 7 місяців, якщо ви це не робили десятками років? А що він зробив за 5-7 місяців? У нього є план, що він хоче чітко зробити за 5-7 місяців? Я аналізував його виборчі обіцянки, коли він ще й балотувався в міські голови. У нього не було плану і конкретики. Після того, як він став мером, що цей план з'явився, оприлюднився, ми чули кілька разів звіти, прес-конференції, жодної конкретики. Такі. От я відкрию вам таємницю, він не знає, що він хоче робити. У нього нема уявлення, він просто хотів стати мером. Він ним став. А мером бути це не просто сидіти в кріслі, коли все дуже добре, особливо в нашій ситуації. Ти маєш стати мером заради чогось. Ти стаєш, ти отримуєш посаду не просто для того, щоб керувати, а для того, щоб виконувати конкретну місію. Тобі довіряють щось, тобі довірили це ціле місто. А він не знає, що він хоче з ним робити. Зато його партнери, які отримали посади і тепер отримують земельні ділянки під забудову, скільки ми бачимо скандалів міських, вони знають, чого вони хочуть. І у них все буде прекрасно. От єдине із досягнення, поки що, яке бачу в Романа Васильовича, це відкриття літнього майданчику у Панської Гуральні на вулиці Кобилянського. Дуже чітко всі чернівчани побачили, що нового сталося у Чернівцях. От що конкретного він збудував? Збудував літній майданчик для власного ресторану. Все. Це поки що все. Я боюся, що нічим іншим він не зможе похвалитися. Наш час збіг. Такими були підсумки тижня. Стежимо за ситуацією. Продовжимо, звичайно, нашу бесіду і надалі. Глядачам, дякую, що були з нами весь цей час. Побачимось і не перемикайте.